Кабінет міністрів України пропонує підвищити штрафи за спалювання сухої рослинності до 6 тисяч гривень. Крім цього, у певних випадках запровадити кримінальну відповідальність. Відповідний законопроект уряд передав на розгляд профільних комітетів і Верховної Ради. Тим часом на Дніпропетровщині з початку року вже зафіксували майже 1500 пожеж в екосистемах. Переважно горять суха трава, очерети, стихійні сміттєзвалища. Щодня рятувальники гасять до 60 таких пожеж. Причина майже скрізь одна – людська недбалість. На час карантину збільшилася кількість підпалів біля дачних ділянок. Інколи люди кажуть, а нам цікаво було, як воно горить. І такі випадки бувають. Ми впевнені в тому, що відповідальність на сьогодні до такого рівня мала, що вона взагалі нікого не лякає. Надіємося, що депутати до цього питання повернуться і приймуть це рішення. Тому що з одного боку це відволікання сил, це матеріальні збитки. З іншого боку це наноситься непоправимий урон природі, екосистемам, тим звірам, птахам, які знаходяться в цей час в полі.